Вітаю в ефірі «Бекстейдж особистості», гість програми, співак, вокаліст гурту «Іспанія» Аніса Таєп. Аніс Етаєп народився 3 грудня 1976 року. Співак-стоматолог. Закінчив Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Фіналіст телевізійного шоу «Голос країни» 5-го сезону. Вокаліст гуртів «Іспанія» та «Кавер Джем». Maybe tomorrow I find my way. Ти себе в більшій мірі відчуваєш стоматологом чи все ж таки співаком? Коли знайомишся, що перше кажеш? Стоматолог, скажімо так. Не співак. Чому так? Не знаю. Я закінчив медінститут, диплом є, все. А співак не маю ще диплому, скажімо так. Але все одно більшою мірою тебе знають по голосу країни, тому що співак. Так. Від того більше клієнтів в стоматології чи ні? Був такий час, що більше було клієнтів, а зараз це якби притихло трохи. Ну, але, слава Богу, працюємо як стоматолог. Імплантолог, ортопед. В дитинстві ким ти мріяв стати? Взагалі, про що мріяв в дитинстві? Чесно, я навіть не знаю. Я до 16 років я навіть не співав, не грав ні на гітарі, ні нічого. Перші інструменти взагалі барабани були в мене. Нічого. Я дуже хотів грати на барабани. А почав співати десь 16-17 років, отако, скажу. Закохався? Ні, просто захотілося заспівати тоді. І в Тунісі ми мали гурт, я був барабанчиком. Наш гітарист сказав, що він не хоче співати з нами. То хлопці так подивилися, сказали, давай попробуй, візьми гітару і заспівай. І ми створили гурт, називався «Шака». Ми мали концерти багато в Тунісі. До 18 років, ми 2 роки ми грали там. І почав співати. Розкажи трішки про своє дитинство і про батьків. Все ж таки, батько в тебе політик, і він з Тунісу, а мама українка, львів'янка корінна. Як ти ріс? Починаємо так. Батьки зустрілися тут, у Львові. Тато стоматолог, лікар, а мама стоматолог. І вони вчилися тут. Тут було так, 76-му році, щось такого. Народився брат 83-му. Тут, в Україні. А я народився в 86-му році. Хто хоче знати, скільки мені років, ви вже знаєте. В 86-му в Тунісі. Тато, як сказав, лікар, мама стоматолог. Жили в Тунісі, столиці Туніс. Як ми жили там? Як скажемо так, з мамою спілкувалися українською, з татом арабсько-французька. Тобто поліглот з дитинства? Так, мама з татом російською, просто коли тут студенти вчилися, якби російську мову, тут Совєтський Союз був. І отакого, як ми сидимо і їмо, таке всі, так, 4 мови такого курсу. Французька, арабська, українська, російська. І це природньо, тобто ніхто не помічає, коли та, переходиш та, з однієї на іншу. Класно, просто в Тунісі, наприклад, я можу з мамою говорити українською, і ніхто нічого не буде розуміти. Бо, там, це ж круто. Та круто, то. Як мені тут круто говорити французькою або арабською. Ніхто нічого не розуміє. Ти ріс в тій країні, так? Потім батько твій став мером. Відверто кажучи, ти міг побудувати будь-яку кар'єру там. Чому ні? Я не така людина, що я буду просити батьків, аби вони щось зробили. Я сам все збудував тут, в Україні. Там допомогли, там фінансово, або щось такого типу, але я така людина, що я хочу сам все зробити. А чому поїхав до Львова? Чому приїхав в Україну, що ти ріс там? Родина тут взагалі, бабця тут живе. Якби я вже кожен рік я приїжджав тут літом. І друзі є, і все такого типу, то якби логічно тут вчитися у Львові. А логічно і те, що в тебе там був свій колектив, ти мав своє середовище і раптом захотів до Львова. Тато дуже хотів, аби я став лікарем. Да. Просто я не хотів спочатку бути лікарем, він сказав, ні. Тобто ти втілив мрію батьків, по великому рахунку? Так, так, так. Стоматологом я взагалі хотів бути лікар, скажімо так, я хотів патанатомію вчити. Ого-го!
Тато сказав, що то задовго буде, там поряд 12 років треба вчитися. Стоматологія то 5 років, плюс там ординатура, то 7 років то виходить. То він сказав стоматологію. Тобі ну, було і мама цікаво? Стоматолог. Як стоматолог? Вчитися. Так, так. Я жив в тому, як би скажемо, світі, це стоматологія. Ну, бо зазвичай то або батьки дуже-дуже просять і насаджують цю любов. Ні, вони не просили, вони сказали, ти будеш. Є такий варіант. Я сказав, добре, ну, попробуємо. Спочатку було тяжко, але потім якось сподобалось і все, і вуаля. А не було бажання поступати в музичний вуз, в консерваторію? Тим паче, ти грав вже на той час на музичних інструментах. Якось ні, якось ні. І випадково я почав співати в Україні. То дуже випадково. То було на другому курсі, або щось такого типу. Мій друг теж з Туніса, його мама з України, він мав той гурт, він грав на гітарі, він сказав, він називався Софіан Лахмар. О. Як він побачив, привіт йому. Він запросив мене на концерт тоді. І він сказав, то от, ти граєш на гітарі, заспівай Smells Like Teen Spirit Nirvana, будь ласка. То я вийшов, заспівав. А тоді був наш басіст з Cover Jam, Льоша. Такий, дивився на мене. Ти вмієш співати? То класно. Ходи там до нас в Cover Jam. І Cover Jam буквально там 2-3 тижні вже існує той гурт. Їм треба було вокаліст. То вони шукали на самому старті? Шукали. І одна репетиція, і я почав співати, і вже 10 років існує той гурт. Отак просто. Wow, say my heart, 'cause you don't love me no more, baby. Oh, every time I call you on the phone, some feather damn is out of night. Коли чимось захоплюєшся, то інше відходить на другий план. В той час стоматологія не відходила на другий план? Ні, працював, працював. Ну, треба заробляти, скажімо. І тут, і там, а чому? То не зайве. Так, тяжко збудувати кар'єру як в музикант, як працює як стоматолог, то тяжко зробити там кар'єру як музикант, суто музичну. Мусиш розставляти постійно пріоритети? Так. Де заробляти більше? І де заробляєш більше? Залежить. Наприклад, колись я заробляв більше як вокалістом, а тут коронавірус і бабах, і все, і жодного концерту, весілля, ні корпоративи, нічого. Ну, тобто відчув переваги, коли в тебе є дві професії, якими ти володієш? Так, так, так. Що спонукало йти на голос країни? Хотів слави, хотів, щоб тебе знали більше? Я взагалі, спочатку я проти того був. То X-Factor, голос країни, все такого типу. Моя дружина, колектив, просто тут дуже велика реклама. Тут там пару мільйонів переглядів, що я знаю. То якби зразу так подумаємо, і клієнти, і продюсери, і все навколо то крутиться. І вони побачать тебе там, і вони візьмуть тебе після того. Всі думають, що голос країни зразу береш участь, то контракт. Що, ти звізда, і що, ти будеш співати всю, та ні. Та після «Голос країни» треба працювати, вкладати в себе гроші, купляти одяг, відео, кліп, альбом, все такого типу. Не вийде перший раз, другий раз, третій раз, ну четвертий вийде, п'ятий, шостий, такого типу. В мене було після «Голос країни» і Скрябин, і Іспанія, і Джо Кокер, і так далі, і так далі. І далі я хочу щось нове попробувати. Я маю зараз такий новий проект, називається «Аніс і Томінський». Ми пишемо новий альбом. Завжди шукаю щось нове, попробуємо співати. Не треба зупинитися, сказати «ні». Прийде якийсь продюсер Валентин, дасть мені контракт, і він напише мені просто суперову композицію, і я буду так популярний в Україні, в світі, і все. І зароблю мільйон доларів. Що тобі дав голос країни? Славу. Тобто її відчуваєш дотепер? Можливо, так. Можливо. Я не знаю, чому. Можливо, просто називаюся Аніс, і то таке екзотичне, скажімо так. І живу у Львові, працюю як стоматолог, їм цікаво, люди, щось такого типу. Можливо, голос якийсь. А чи вважаєш, що по максимуму використав можливості? Ні. Голос країни? Ні. Ні. Я міг краще зробити. Набагато краще. Але? Ну, так і є. Я не можу вернутися назад.
ти зачепив тут тему своєї дружини. Давай трішки про це. Ти дуже мало і дуже рідко висвітлюєш особисте життя в соцмережах. Чому? Я проти того. Я проти ставити дітей, дружину, не знаю, там особисте життя, то моє особисте життя. Для мене Фейсбук або Інстаграм – це суто робота і все. Ну, якби існує, а місце є таке. Просто тенденція те, що треба мати того, але я проти того, що там діти, там дружина, то майно показати, якісь там розкіші. На голосі країни тебе охрестили секс-символом, так? Я не знаю, хто то дівчата, так придумав. Дівчата просто шаленіли, певно, тобі там виписували, видзвонювали. Бо вони на той час, напевно, не знали, чи тебе є дружина, чи знав. Та багато хто не знає, що я маю дружину. Я то не афішую, то просто. Ну, але я і то між лапками я нічого не роблю. Розкажи трішки про свою дружину. Дружина називається Магдалена Войтира. Вона з Польщі. Вона фармацевт, доктор наук. Тобто все-таки родина медиків. Так, медики. Її теж батьки медики. Зустрілися тут, у Львові. І вже 10 років. Так. Нічого собі. То скільки в тебе дітей? Хлопчик, дівчинка? Дівчинка. Як звати твою Інес. Донечку? То мій скарб. То Інес для мене, то вже 2,5 роки вже. Як вона народилася. Як вперше я взяв її, то щось в мене тако включилося. Просто я дуже боявся стати татом. Просто я не знаю, як то все. Як я взяв, такий інстинкт в мене включився. І якби я вже мільйон років вже міняю памперси та все таке. Уже професійно молодіш. Так, професійно. Ну, Інес для мене то найкращий подарунок, який я отримав взагалі в житті. Як ти змінився і як змінились твої пріоритети з народженням донечки? Не гуляю, не сплю, бігаю, садочок вдома, концерти, клініка і так далі, і так далі. Де зараз твоя сім'я? Де ви живете? Ви живете тільки у Львові чи все ж таки це на кілька країн життя? Основне у Львові тут, а не часто. Там вітаємо в Гданськ, і зараз в Туреччині, в Тунісі були, і так далі. То. Інтернаціональна родина. Інтернаціональна, скажімо так. І маємо тут квартири, і в Польщі, і в Тунісі там батьки живуть, і ми так гуляємо. Так. Круто. Як проводиш час з донечкою? Чи багато часу їй приділяєш загалом? Маю вільну хвилину, то я з дружиною і з донькою сиджу з ними. Чи хочеш ще мати і сина? А мені все рівно. Ні, все рівно. Сина або дочка, мені все рівно. Якось не знаю. А кого чекав, поки ще не знали, хто буде? Чесно, я б хотів. Ну, я не знаю. Головне, аби здоров'я було і все. То, що... Я знаю, що час трохи з Інеською, попросту. Я сам хлоп, я знаю. Вже так думаєш про майбутнє, та? Яким ти будеш татом згодом? Я буду шукати, де вона. Тож. А якби був хлопчик, то і та все рівно гуляє, хай там гуляє там, собі. Там. Легше, це ж таки плануєш ще дитину? Хотів би? Як, скажімо так, як Бог дасть. Чому ні? Чому ні? Мені би не заважало мати і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий дитину. А дружина не мала ревності до того, після «Голосу країни», скільки до тебе було уваги? Сказати, що не мала, то я б збрехав, та було. Сварки такі. Ну, я її розумію. Тяжко їй. Дуже тяжко. І але навіть після таки... «Голос країни», і там мала той Joko Contribute, і все такого типу, і концерти. Їй дуже тяжко. Ну, але я їй дякую за те, що вона надалі зі мною. І вона розуміє та все. Ну, але я не даю теж, як скажемо. Приводів для ревнощів. Аби вона була, там, скажімо, зла. Як то цікаво подивитись на іншу сторону медалі, коли знаєш артиста тільки з однієї сторони, а потім бекстейдж і розумієш зовсім інша людина. Інші звички. Я вперше говорю взагалі про свою родину. То. Зазвичай не говорю про це. Тоді давай трішки про творчість. Хочу поговорити особливо про Джо Кокера, так? Хто спонукав взятись за нього і чому він за його творчість? Напевно, вертаємося теж до «Голос країни». Просто я тоді заспівав «You are so beautiful». Їм так сподобалось. Мені не сподобалося, їм сподобалось.
не знаю чому. І зразу етикетка, Джо Кокер співає, і напевно в мене щось похоже на нього. І скажімо так, особисто я дуже люблю творчість Джо Кокера. Я знаю, що то все кавери, але мені подобається, як він то імпринтує на сцені, він як і співає, і як він виконує всі композиції його там на сцені. І ми тоді вирішили, Петро Луцишин був, позвонив мені, сказав мені, Аніс, давай попробуємо такий Джо Кокер трибют. Такий, давай. Дуже класний проект. І недавно, 15 липня, 14 липня, не пригадую, то був останній концерт наш, якби Джо Кокер трибют. Вже 4 роки ми були і в Києві, в Одесі, в Львові, в Польщі, в Тунісі, всюди, де ми були. Я думаю, що достатньо, що можна попробувати. Перегортаєш сторінку? Так, було кльово, класно, всі концерти класні були. Тому що все ж таки ти позиціонуєш себе як сольний артист, але багато працюєш і в колективах. Мовно кажучи, в тебе є кавер-джем, окрім того, згодом створилася Іспанія. Кілька слів про цей проєкт. Після «Голос країни», так? Вертаюся до «Голос країни». Бачите, «Голос країни» – то дуже велика якби, реклама. Стимул для тебе. Стимул, так. Тоді Олексій Зволинський з гурту «Скрябін» позвонив мені, сказав мені, Аніс, я б дуже хотів, аби ти заспівав кілька композицій «Скрябіна» з нами. Тоді був теплий тур по всій Україні. І тоді я... тебе б хрестили взагалі, ніби ти заміниш. Я того не зрозумів, я просто не хотів того. Це були плітки. Так, я тоді брав участь все на кілька концертів. Ну, то 8 місяців я з ними був всюди. І в Суми, в Харків ми були. Там, тоді очевидно, чому вони почали казати, що ти частина вже Скрябіна. Так, але там був ще Толошне. Тим не менше про тебе говорили. Так, і тоді я вирішив вийти з колективу. Просто якось мені незручно було на сцені бути співати Скрябіна. Тоді я вирішив вийти з групи, і тоді Льоша мені позвонив, сказав, давай створимо інший гурт, називається «Іспанія», давай, попробуй. Такий, давай. Я йому відправив композицію, яку я маю, він теж відправив. Тобто це був такий мікс ваших пісень? Так. Твоїх особисто пісень, так? Так. Ти пишеш? Так. Тексти – ні, але мелодія – так. Я йому відправив, він відправив, ми такі, о, супер, класно, давай альбом. І альбом. І тут ковід, коронавірус, і все. І все зупинилося. Як ти переживав цей час? Все ж таки, тільки набрав обертів, так, було багато планів творчих, і тут тиша. Спочатку мені дуже сподобалось. Просто в мене було так, що я почав в 19-му році, 14 лютого до 8 березня 20-го року. В місяць я мав по 12-20 концертів, корпоративи, весілля. Тобто вільний час, що це ти? Так, я вже фізично не міг співати, і то нон-стоп концерти, потім корпоративи. І то Джо Кокера. І ще поміж тим концертом. Та Іспанія, то було. І ще стоматологія. І стоматологія, так, надалі. Я похудав тоді на 7 кілограмів. І 8 березня вже 20-го року, я так останній концерт ми мали, корпоратив ми мали. І я такий, ні, вже все. І ми тоді з дружиною вирішили поїхати до неї на 5 днів. Купив білети сьогодні, їде. І тут ковід. І ви залишаєтесь там, так? Так. Я думав, що тиждень буде. Тут вже другий тиждень. Третій. Нічого не міняється. Другий місяць. Я вже бородати став такий. Третій місяць. Я застряг в Польщі 4 місяці, аби ти зрозуміла. Так.
І я хотів вже співати, вже третій тиждень, я, наприклад, в Польщі був. Я так хотів співав співати, скільки безплатно я би заспівав, я би вийшов на сцену співати, все такого типу. Да? Ковід тоді відмінилося. Ну, виходить, із стоматологом ти теж в той час не працював. Не працював. Ти взагалі і клініка теж була закрита. Там, тоді вони не розуміли, що там з ковідом, все такого типу, і закрили клініку там. Місяць-півтора закрили. А я фізично, я не міг повернутися в Україну, тому і проблема була. Що я не міг повернутися. Дуже далеко, і не було ні рейсів, ні автобусів, нічого. Або пішки. А то трохи задалеко було пішки ходити там. І все. І призупинилося. Діяльність на 2-3-4 місяці. Я думаю, на третій, четвертий місяць в тебе вже купа думок було точно. 15 або 20 корпоративів весілля тоді. Ніхто нічого не розумів, що то, як то буде. І тоді я так зрозумів, в мене позиція класна, непогана, я не жаліюся. По фінансовому все такого типу, але я так думаю про інші музиканти, артисти, які вони живуть суто творчість. Як їм тяжко було. І надалі тяжко їм. Не скажеш, що тут все повернулося, зараз класно, все гарно. То, що ми зараз бачимо, то ілюзія. Просто я думаю, що скоро теж буде локдаун наново. І то біда, просто ми вбиваємо культуру. В Україні, я говорю. Ми вбиваємо культуру. А без культури, то ми будемо мати вплив з Росії. І будемо слухати те гамно з Росії. І наші артисти, вони зникають. І що ми будемо слухати? Я вважаю, що держава тут має допомогти кожному артисту України, який хоч трохи любить свою країну, і допомогти фінансово, аби вони стали популярні в Україні. І творити для України. І це є правда, і цікаво, в цей час, поки ти був в Польщі, як там? Чи там допомагали артистам в цей період? І, можливо, трішки поділишся досвідом з Тунісу? В Тунісі біда теж, то саме, як в Україні. Ми не маємо статус артиста між локами, так. Ми не маємо професію, тобто музикант, або щось такого типу. В Україні, я знаю, більшість музикантів, вони не мають того статусу. Він музикант, гітарист, як продюсер, не знаю, ну всі мої друзі, вони... Професія. Професія. То шкода, бо просто я вважаю, що вони мають мати той статус. Тоді держава може допомогти. То професія. Тобі то працює. Все ж таки, ці паузи, вони піднімають дуже нагальні і гострі питання. Так, в Польщі артисти всі отримали компенсацію. Зарплату вони отримали. В Німеччині теж. Мої друзі, музиканти, вони отримали по 3-4 тисячі євро. Допомога. Просто вони знають, що треба допомогти культурі. Подумай так, одну секунду. Україна без театру, без концерту, без нічого. Що ми мали? Абсолютний нуль. Нуль. Війна на фронті теж, і тут теж війна. Я вважаю, що війна теж. Однозначно. Як ти ставився до онлайнів, ті, які переповнювали в той період? Інтернет. Біда. Ну, ми шукали тоді якісь способи сказати, що ми існуємо. Там, гей, люди, ми тут. Ми граємо, ми співаємо, допоможіть нам. То біда. Ну, чесно. Ти на той період випав з інтернет-простору, чи все ж таки намагався бути завжди в присутності? Ні, я нічого не хотів робити тоді. Я тупо нічого. Я тоді був замучений, скажімо так, і потім я тупо не хотів. Я не мав можливості навіть, скажімо так. Я був в Польщі, а музиканти були тут в Україні. Як то зробити? Ну, через ти пишеш пісні. Буде... Ну, що через телефон буду писати. Не мав ні обладнання, нічого. Коли натхнення повернулося до тебе і чи пишеш зараз? Я цілий час пишу. Я маю диктофон, телефон, як всі. Як якась мелодія, то я пишу зразу. Питаюся додому, беру гітару і пишу. Ти сказав, що буде зараз новий проект і новий альбом. Так. Про що він буде і який він буде? То, напевно, рок альтернативний, попса, як скажемо так, популярний, скажімо. Ну, типу, як Оканезія, Скрабін, там такого. В тому типу. Ключі. Так. Про що? То я думаю, що про любов, напевно, як завжди. Зрада, депресія, там, любов, такого типу.
Тобто бути на вістрі того, що так, зараз відбувається. Так. Ну, я думаю, що краще так співати. Коли я люблю то співати. Коли плануєш презентувати? Виставляв собі дедлайн? Я хотів в листопаді, але ми не знаємо. Зараз я так скажу, в листопаді, і тут бабах, локдаун надалі. І не знаю, ну не знаю. Коли буду готова, то буду готова. А яка твоя філософія зараз в житті, враховуючи ці обставини, які в нас є? Моя філософія – працюй, живи, гуляй, не знаю, ну роби все, що можливо, допоки молодий. Які зараз перед собою ставиш основні цілі в житті? Жити, існувати і бачити свою якби, дитину маленьку. До шлюбу, скажімо так. Після шлюбу я можу вже. Нехай твої мрії і цілі здійсняться, ну і бажаю, щоб ви вийшли разом на сцену і заспівали. А вона, до речі, співає. Вона, до речі, співає. 2,5 роки вона так співає, такі ноти вона брає такі. Щось можна зробити з тобою. Тоді з нетерпінням на це чекаємо. Дякую тобі за спілкування. Дякую тобі. Нагадаю, з нами був співак Аніс Атаєб. Побачимося.